У мережі набирає популярності новий україноцентристський флешмоб. Українці вважають, що пора записувати назви міст, термінів та інших власних назв латинськими літерами і робити це правильно. Що думають науковці та чи підтримують флешмоб Прикарпатці, дізнавалися наші журналісти. Донедавна в Україні не було нормативної бази для відтворення українських назв іншою мовою. Тому офіційні органи застосували правила радянської транслітерації, що базувалося на фонетичних нормах російської мови. Зараз колишніх стандартів треба уникати, і для цього є всі можливості, запевняє доктор філологічних наук Ігор Козлик. Зараз організовані офіційні сайти, безкоштовні, де є дуже простий механізм транслітерації. Тобто ви вводите будь-який текст, українською, російською, кириличний текст, натискаєте одну кнопку і вам зразу транслітерують. Мешканці Івано-Франківська підтримують флешмоб та розповсюджують в соцмережах інформацію, що таке написання географічних назв, як Львов, Київ, Харків, Одеса, є наслідком русифікації, і таке вживання не є правильним. Ця процедура, звичайно, потрібна, тому що я стикаюся навіть, коли набираєш Івано-Франківськ, то видає Івано-Франковськ. Так, тому має бути правильно. Звісно, що важливо, щоб орієнтувалися люди, власне, в географії цього всього. Але так, то значення не потрібно переводити. Була стара транслітерація, до якої ми звикли, і тому нова, вона не зовсім зручна, але ми змушені до неї привикати. Основний принцип українсько-латинської транслітерації передбачає переклад слів за українськими фонетичними зразками без використання інших мов-посередників. Україна повинна перейти на ті норми та стандарти, якими послуговується у світі, стверджують науковці. Транслітерація налаштована на те, щоб максимально приблизити дію до українського правопису. І це нормально. Тому що коли я колись приїжджав в якісь міста і села, і там досі зберігається російська, власне, цей переклад, розумієте, англійський, але з наближенням до російського правопису. Це ненормально. І як не дивно, ми ще дотепер в деяких засобах масової інформації пишемо не Львів, а Львов. Львов. Це є неприпустимо. Ми є незалежна держава, тому ці питання повинні бути якнайшвидше вирішені. Уряд встановив єдині правила транслітерації як для імен та прізвищ українських громадян, так і інших власних назв. Це правило обов'язково стосується лише офіційних документів. Однак ініціатори флешмобу переконують, що цими нормами варто послуговуватися і у повсякденному житті.